Намагаюся провести віртуальну гастроскопію. Знаєш, є декілька поліп, дві виразки шлунку. Так навчальну гастроскопію проводить хірург із Полтави. Він та ще 19 медиків зібралися на тренінг у Дніпропетровському шпиталі. Серед них як військові, так і цивільні ендоскопісти. Більшість приїхали з інших міст і областей Східної України. Навчання приурочили до особливого місячника. Березень визнано місяцем обізнаності та боротьби з колоректальним раком. Ця онкологія вражає товстий кишківник і пряму кишку. Щороку від недуги помирають сотні українців. Для ефективного лікування, кажуть хірурги, необхідна своєчасна діагностика. Свої навички у виявленні патології лікарі-ендоскопісти відточують на тренінгу. Провести його у Дніпропетровському військовому шпиталі взявся фахівець із Києва. В цьому тренінгу ми з лікарями покращуємо їх базові навички у виконанні техніки відеоколоноскопії. Цей курс запланований на 2 дні. Це вперше за межами Києва, тому що, як правило, такі заходи відбуваються в центрі столиці. Крім муляжа моделі товстої кишки, ми також привезли і муляж шлунку. Тренер заходу Віталій Кутняк розповідає, зараз в Україні критична ситуація з обладнанням у лікарнях. 90% ендоскопів, які маємо, це фіброскопи, а не відео. Фібра, це тобто, коли намагається лікар-ендоскопіст оглянути слизову оболонку в окуляр маленький. Тим часом лікарень, в яких є сучасні відеоендоскопи, одиниці. Вони присутні у вас в інституті гастроентерології, присутні в обласній лікарні імені Мечнікова. Через нестачу експертного обладнання небагатьом ендоскопістам звично із ним працювати. Надолужити втрачені можливості намагаються на тренінгах. Трудності, які були, з якими, в принципі, я зіткнулася, це те, що це муляж. Все-таки, коли працюєш на чоловіку, коли працюєш на больному, з больним ти можеш спілкуватися. Ендоскопісти наголошують, щоб виявити патології на ранніх стадіях і вчасно їх вилікувати, ендоскопічні процедури необхідно робити регулярно. Після якого віку потрібно виконувати гастроколоноскопії, це є 40 років. Якщо в сім'ї у родичів була виявлена проблема кишківника, то в цьому випадку цей термін він набагато стає молодшим. Таким людям колоно і гастроскопію радять робити вже у 30. Достатньо, якщо це на експертному обладнанні, щоб це було один раз на 10 років. На більш скромному обладнанні то перестраховуються і відправляють кожних 5 років. Держава подібні процедури не оплачує. Національної скринінгової програми поки що не існує. Тому дослідження виконують коштом самих пацієнтів. Його вартість може коливатися від 800 до 3000 гривень. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу.